Всім привіт! Мене звати В'ячеслав Клименко. Я фахівець у сфері електронних довірчих послуг Мінцифри. Одразу скорочу до змісту, щоб вас не лякати. Електронні довірчі послуги – це послуги, пов'язані з використанням електронного підпису. Тому в цьому відео пояснюємо, як електронний підпис спрощує наше життя та відкриває двері у світ цифрових можливостей. Ми з'ясуємо, які види електронних підписів та яка між ними різниця. Розберемо на прикладах, як ними користуватися, навчимося підписувати документи онлайн, а потім його перевіряти на одному мегацінному порталі. Світ безповоротно переходить онлайн. Це стосується всіх сфер життя. Раніше для того, щоб скористатися державними послугами чи отримати якусь довідку, потрібно було ніжками ходити по держустановах і стояти у кількогодинних чергах. Тут в мене одразу з'являється перед очима величезна черга, де стоять роздратований люд в шапках-формовках. Ну знаєте, їх ще іноді зберігають на скляних 3-літрових банках. Сьогодні ж десятки держпослуг від оформлення соціальної допомоги до подання заяви про патент на винахід зернолущика для качанів кукурудзи можна отримати вдома, за ноутом на дивані, під пальмою чи у жмерінській електричці. Головне, щоб інтернет ловив. І так, був електронний підпис. Впевнений, що після перегляду цього відео ви точно захочете його отримати. Тому, камон, розбиратися, чому це зручно, швидко і людяно. Отож, електронний підпис – це електронні дані, які ідентифікують особу та забезпечують цілісність електронних даних. Переконаний, що ви вже отримали послуги на порталі «Дія». Можливо, оформляли допомогу при народженні дитини, відкривали ФОП чи брали довідку про відсутність судимості. А для цього ви використовували саме електронний підпис. З електронним підписом можна укласти договір, отримати інформацію про себе і своє майно з держреєстрів, налагодити безпаперовий документообіг на підприємстві, подати документи до суду чи отримувати рішення у справі, відзвітувати в податкову чи реєструватися на державних сайтах. Електронні підписи бувають прості, удосконалені та кваліфіковані. Сьогодні поговоримо про останні два, оскільки саме кваліфіковані та удосконалені електронні підписи потрібні для взаємодії з держустановами. Кваліфікований підпис більш захищений, бо зберігається на спеціальному носії інформації. Скопіювати дані з нього неможливо. Крім того, для використання КЕП необхідно знати пароль. Кілька разів ввели його неправильно і КЕП самознищується. Удосконалений підпис може зберігатися, наприклад, на флешці, диску чи в загальнодоступній папці на комп'ютері. І найважливіше, тільки кваліфікований підпис прирівнюється до власноручного. КЕП обов'язково використовують державні реєстратори, нотаріуси та посадовці, бо їхня робота пов'язана з додатковим ризиком. Тому застосування захищеного носія є принциповою вимогою під час використання такими особами КЕП. Якби не ця вимога, шахрай, який поцупив електронний підпис, наприклад, у нотаріуса, з легкістю зміг би переєструвати на себе вашу квартиру, машину, а може взагалі прибутковий бізнес. У майбутньому кваліфікований підпис буде обов'язковий для міжнародної взаємодії. Решта користувачів для буденних справ можуть використовувати удосконалений підпис. Покажу, як це працює. За допомогою порталу «Дія» з використанням удосконаленого підпису можна скористатися, наприклад, однією з найпопулярніших нині послуг – записатися на вакцинацію від COVID-19. Ви вже зробили це? Я ні, тож спробуємо. Натискаємо «Записатися». Перевіряємо, чи справді тут дані вашого профілю. Натискаємо «Далі». Обираємо, до якої категорії осіб ви належите. Обираєте потрібний вам населений пункт. Вуаля, ви записалися. А ще на цьому порталі ви можете відкрити чи закрити ФОП, додати КВЕДи чи внести якісь інші зміни, зареєструвати свого новонародженого малюка, скориставшись послугою «Е-малятко», повідомити держустанову про початок будівельних робіт, зареєструвати ТОВ, подати декларацію про готовність об'єкта будівництва до експлуатації. Є також багато державних порталів, що полегшують взаємодію з держорганами та допомагають отримати необхідні нам послуги, не марнуючи часу та не ризикуючи власним здоров'ям у чергах. Це, наприклад, портал послуг пенсійного фонду, електронний кабінет «Подія», електронний кабінет платника податків, електронний суд, електронні сервіси земельного кадастру. Коли ми користуємося електронним підписом, наші персональні дані турботливо зберігає надавач електронних довірчих послуг. Це та організація, в якій ми отримуємо електронний підпис. Вони ретельно дотримуються всіх вимог з питань захисту інформації, а їхню роботу натомість пильно моніторять спеціально уповноважені держоргани. А тепер розповім вам про один унікальний портал. Ні, не в Нарнію, на жаль, але не менш цікавий.
Тут ви можете отримати всю інформацію не лише про електронний підпис, а й про всі електронні довірчі послуги та їх надавачів. Відкриваємо Google, вводимо в пошуковику центральний засвідчувальний орган або коротко ЦЗО, натискаємо на перше посилання. Знайомтеся, головна сторінка центрального засвідчувального органу. Портал у світ електронних довірчих послуг. Тут насамперед ми можемо знайти перелік надавачів електронних довірчих послуг. Їх в Україні 21. Як отримати електронний підпис? На порталі ЦЗО обираємо пункт «Перелік надавачів електронних довірчих послуг». Гортаємо його, обираємо будь-якого з них, переходимо за посиланням на сайт надавача, ознайомлюємося з вартістю послуг та адресами відокремлених пунктів реєстрації, обираємо найближчий до нас пункт реєстрації, в періоді карантину записуємось на прийом для оформлення підпису за телефоном. Отримуємо консультацію щодо порядку оформлення електронного підпису. Нам залишилося взяти з собою всі необхідні документи, флешку, одягнути маску, безпека понад усе, відвідати такий пункт реєстрації та на основі вигаданого нами пароля ми отримуємо електронний підпис. І вуаля! Ви щасливий володар перепустки, чарівний світ цифрових можливостей. Коштуватиме це від 100 до 2 тисяч гривень. У деяких надавачів ця послуга безкоштовна. Дійсний електронний підпис рік-два з моменту отримання. Потім його дію можна продовжити. За допомогою електронного підпису можна отримувати багато послуг, зокрема, підписувати документи та перевіряти підпис на них онлайн. Отож, у вас є документ, який потрібно підписати онлайн. Наприклад, заява про реєстрацію ФОП. Покажу, як це працює. Наголошую, що зміст вашого документа нікуди не передається. Він залишається у браузері, тому конфіденційність не порушується. У вас відкрита головна сторінка сайту ЦЗО. Гортаємо нижче, обираємо функцію «Підписати документ». Натискаємо «Підписати файл за допомогою електронного підпису». Вибираємо носій, файловий, токен, хмарне сховище або Mobile ID. Обираю файловий, далі обираю надавача, тобто підприємство чи ФОП, який надав вам електронний підпис. Натискаємо «Считати особистий ключ», вводимо пароль, обираємо, як зберегти дані та підпис. В одному файлі формат CADES, окремими файлами формат CADES, в архіві формат ASIC-S. Перетягуємо у браузер або обираємо на своєму носії файл, який потрібно підписати. Натисніть кнопку «Продовжити». Перевіряємо назву файлу та натискаємо кнопку «Підписати файл». Готово! Файл збережеться автоматично у каталог «Downloads». Завантаження. Якщо цього не сталося, натисніть кнопку «Зберегти файл на потрібний вам носій». Супер! Далі переходимо до перевірки підпису. Припустимо, вам надіслали документ на пошту, і ви не знаєте, підписаний він електронним підписом чи ні. Це можна легко перевірити, зараз покажу як. Під час перевірки підписи можуть міститися в одному файлі з даними, один файл з розширенням P7S або ZIP, або в окремих файлах, один файл оригінал, другий електронний підпис із розширенням P7S. В останньому випадку сервіс запитає для перевірки ще й файл оригінал. Повертаємось на головну сторінку, обираємо розділ «Перевірити підпис». Перевіримо спочатку підпис, що міститься в одному файлі з даними у форматі CADES для одного файлу, один файл з розширенням P7S. Натискаємо клавішу «Оберіть». З'явиться вікно вибору, перетягніть сюди підписаний файл або завантажте його зі свого носія. Завантажуємо потрібний файл з розширенням P7S. І сервіс показує результати перевірки підпису. Натискаємо клавішу «Зберегти», після чого завантажимо оригінальний файл, на який був накладений електронний підпис. Принцип збереження той самий, як і у звичайному випадку завантаження файлу переглядачем. Тепер перейдемо до перевірки підпису, що міститься в окремому файлі у форматі CADES для окремих файлів. Файл оригінал відокремлений від файлу підпису з розширенням P7S. Натискаємо клавішу «Оберіть». З'явиться вікно вибору файлу з файлової системи комп'ютера, у якому потрібно вибрати необхідний файл для перевірки підпису – один файл з розширенням P7S. Далі система інформує вас про необхідність додати файл, на який був накладений підпис. Натискаємо кнопку «Оберіть», то в вікні вибору файлу з файлової системи комп'ютера обираємо необхідний файл для перевірки підпису – один файл, на який був накладений підпис. Натискаємо на клавішу «Зберегти». Переглядач завантажує оригінальний файл, на який був накладений підпис. Принцип збереження відбувається так само, як у звичайному випадку завантаження файлу переглядачем.
Також можна додати два файли одночасно – зовнішній підпис, файл з розширенням PCMS та файл, на який був накладений підпис. У разі перевірки підпису, що міститься в одному файлі з даними у форматі ASIC-S, один з контейнер електронного підпису з розширенням ZIP. Натискаємо клавішу «Оберіть». З'явиться вікно вибору файла з файлової системи комп'ютера. У ньому обираємо необхідний файл для перевірки підпису – один контейнер кваліфікованого електронного підпису з розширенням ZIP. Наступний крок – надання результату перевірки підпису. Контейнер кваліфікованого електронного підпису з розширенням ZIP має теку meta-inf, де міститься безпосередньо підпис, накладений на електронний документ. Готово. Команда Мінцифри працює над тим, щоб онлайн-послуги стали буденністю для українців і вимагали мінімум часу та зусиль. Для цього ми створюємо різні корисні інструменти, сервіси та серіали. На платформі «Дія цифрова освіта» є, наприклад, безкоштовний освітній серіал про електронний підпис. У 7 серіях тривалістю 4-9 хвилин розкриті відповіді на всі ключові запитання – від того, де отримати електронний підпис, до того, як його використовувати. Подивіться його самі і покажіть своїм батькам. Ми відкриті до зворотнього зв'язку. Якщо щось пішло не так або залишилося запитання, маякуйте нам у коментарях. Ми обов'язково візьмемо це в роботу і покращимо. І не забудьте підписатися на наш канал. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки та отримуйте послуги онлайн з електронним підписом. Він економить час і обходить черги.